ж, сюрпризи продовжуються у ранковій каві у вікенд. І наступна гостя, яка до нас завітала, пані Ірина Ткаченко. Доброго ранку. Да, доброго ранку. Здрасте. Мені надзвичайно приємно, що ви до нас прийшли. Ви мій викладач. Ви, можна так сказати, наставник. І взагалі не тільки мене, але й всіх людей в Кіровограді, які слідкують за вашою діяльністю. Тому що ви не просто активіст. Це, знаєте, красавиця, комсомолка, да, спортсменка. Тобто ви і справді дуже багато робите. І ми сьогодні говоримо про те, як можна змінити своє життя за ось цей період літній. Чи можна це зробити? Давайте почнемо з того, що ви змінюєте, і от уже буде зовсім скоро таборівка, зовсім скоро буде медіакемп. Розкажіть, що там буде і як це буде міняти життя наших людей. Нашу ініціативну групу всі знають по проекту «Медіакемп. Чистий простір». І в цьому році в нас відбувається 5-й ювілейний кемп. Він буде дуже грандіозний, драйвовий, не схожий на попередні. Загалом, на нашому рахунку, це вже 8-ма таборівка. Ми проводимо освітні кемпи, але намагаємося поруйнувати стереотипи про освіту, що це нудно, це не цікаво. І реально, з нашого досвіду, от за 3-4, а літня таборівка буде 4 дні, можна здобути дуже такі якісні фахові знання з певної галузі, конкретно з медіабрендингу. І з досвіду спілкування з практиками, вони завжди дають круті інструменти. І в нас запланована навіть медіаекспедиція в те село, біля якого буде локалізуватися таборівка. Це ще буде практикум такий дуже цікавий, польова експедиція із реальним результатом, створенням фейсбук-репортажів, от щось на кшталт, як робить Богдан Логвиненко. Тобто ми в тренді. І зараз ми ще стали партнерами проекту «Цифрове перетворення Кіровоградщини». Я думаю, ви бачили анонси, що Кіровоградщина є регіоном в цьому проєкті дуже особливим. Ми зустрічалися з представником Google і людиною, яка керує цим проєктом. І, власне, ми очікуємо їх у нас на кемпі. Буде дуже-дуже круто. Я хотіла за медіабрендинг запитати. Буквально тиждень-два назад ми анонсували цю подію. І хлопці з мене, між іншим, Паша не стало, ми нічого не сказали. Він пішов розбирати, допомагати музикантам. Ніхто не замітив, як Паша не сказав. Це мій обов'язок. Допомагати музикантам розбирати всі інструменти, щоб ми вже зовсім скоро повернулися на дивани. Що таке медіабрендинг? Тому що вони з мене сміялися, ті в ефіру слухаєте. Як ти могла не знати, що я не знаю, що таке медіабрендинг? Ви цим займаєтесь. Це як медіа можуть допомагати просувати, наприклад, проекти, території, брендити міста і містечка. Богдан Логвиненко в себе на сторіночці написав, що дуже важливим зараз є допомогти отаким маленьким селам і містечкам себе просувати. Реально в кожному містечку чи навіть селі на Кіровоградщині є щось туристично активне. Іноді люди не знають про цей потенціал. І ми після табору на острові Байда, після Хортиці, почали реально думати, що треба от освітні такі речі просувати і їхати от в Кіровоградщину, в села, брендити сільські громади, вчити їх допомагати ділитися досвідом. І в цьому нам успішно допомагає Британська рада в Україні, програма «Активні громадяни». 5-й ювілейний кемп у нас відбувається за їхньою підтримкою. І це вже дуже хороша підтримка, бо реально це нам допомагає зробити цей кемп на дуже якісному рівні. З приводу, от у мене питання з приводу змін. Як, на вашу думку, ви вже зробили дуже багато таборівок, ви брали участь у величезній, вважаю, кількості дуже важливих соціально-активних проєктах. Як можна змінити? До прикладу, я відчуваю щось не так, у мене є 2 місяці літа. Що я можу зробити? Куди я можу поїхати? До чого долучитись? Я вам скажу таку річ, так, що, наприклад, Фундація регіональних ініціатив на літо запланувала 22 таборівки. Це моя остання інформація. 22, тобто реально це дуже дешеві можливості, тому що вони завжди шукають фінансування. В районі 150-200, там, здається, якийсь табір був, 300 гривень оргвнесок, людина отримує дуже якісний освітній пакет, відпочинковий, мотиваційний. Було б бажання. І зазвичай люди шукають такі можливості для неформального відпочинку та освіти, якщо в них є інформаційний голод, от попит на якусь інформацію. І вони вибирають оцей формат. Не курорти якісь дорогі, і водночас, от чим фрішні табори дуже класні, вони теж обирають локації для таборівок. От цікаві локації з України. І таким чином ми ще відкриваємо для себе Україну і допомагаємо тим місцевим громадам себе проявлювати, бо це завжди є зв'язок з громадою, з того села чи регіону, де буде цей табір відбуватися. Було б бажання. От ми не шукаємо легких шляхів. Ми з Сергієм
з чоловіком починали колись дитячих туристично-краєзнавчих таборівок, ми їх провели 5. І це було божевілля – взяти 40 дітей різного віку, без нормальних наметів, без розуміння, як це робити професійно. Ми це починали, ми це робили, це був наш досвід. Зараз ми працюємо з студентством, з молоддю і людьми старшого віку, які до нас долучаються, і це надзвичайно приємно, бо тоді ти можеш забезпечити людям діалог на різних вікових таких щаблях і реально надолужити от те, що ти не встиг колись. А для молоді це приклад проактивності, що незалежно від твого віку, ти маєш бути проактивним, свідомим громадянином, розвивати в собі лідерські навички. І для мене це альтернатива викладацькій роботі. Там, де я не можу щось дореалізувати через якусь бюрократію, ми тут пропонуємо для себе, в першу чергу, якийсь цікавий формат. Обожаю эту пару, если честно, Иру, Сережа, они просто замечательные, мега активные. Но мне кажется, вот эти кролики из Дюрасел, они, наверное, умрут рядом с ними, потому что они выдержат. Это вообще замечательные ребята. У меня вопрос, что змусило вас быть таким активным? Был какой-то переломный период? Да что вообще? Что? Ну, меня не заставит никто пойти вот в намет, да, и под комари лягти. Я там, умею людей мотивировать, вот дать себе шанс пожить в намете. Это ни с чем не зрение. А что вас змусило? Что вас змусило? А знаете, я цю історію завжди розказую на таборівках. Коли я закохалася в свого чоловіка, ми були просто найкращими друзями. І, власне, перший табір для дітей, це була наша божевільна ідея, була з метою наблизити його до мене, бо я знала, що він пластун, і він це його формат. І якщо він побачить, що от така дівчина от іде в намет з комарями, це означає, що це серйозно. Дуже все просто. Але ще був Артек. Були дуже класні моделі спілкування з дітьми, із однолітками, які з нами були педагогами, організаторами. І той драйв, він, це як ген, він в тебе вживлений і від батьків. У мене тато дуже активний, надзвичайно активний. І всі таборівки, які в Цибулевому відбуваються, це за участю мого тата. Тому що реально він допомагає розробляти інфраструктуру кемпу, щоб учасникам було комфортно. У нас завжди є зручності, душі, туалети, якісна кухня. У нас буде кухар професійний на таборі. Ми готуємо просто неймовірні вау-ефекти, щоб от навіть диванчик з подушечками буде, щоб ви могли під зорями почитати улюблену поезію або запланувати якусь божевільну мрію чи мандрівку. Ми хочемо руйнувати стереотипи, щоб, от знаєте, коли ми їхали на кемп на Хортицю, до нас підійшов військовий, видно, що це реально був військовий. Він питає: «Ребята, а ви куди?» А ми йому кажемо: «У нас таборівка, от молодь». Він каже: «Ну, молодці, от я горжусь». Реально він не зможе, да, от собі дозволити от такий формат. Ми повинні показувати, що є проактивне освітнє середовище, що є активні викладачі, і реально Іра знає, що це просто спосіб наблизитись до студента, стати для нього другом. Це формуються колосальні людські стосунки, дружба, підтримка. І бути для когось прикладом – це дуже відповідально. Для мене ще це важливо робити, тому що є троє синів. Я хочу, щоб вони наслідували нас і наших друзів. І оте силове поле з людей, які формуються на кемпах якраз, щоб вони були в цьому силовому полі. З приводу хочу тепер... Я заворожу стою, а не як... Все, тепер підкомпік, вже готовий, вже готовий. Заворожу. З приводу таборівки, чи є ще вільні місця, чи можна долучитися, так, і коли? До 28 червня в нас ще відкрита реєстрація. Також перші 20 учасників, які будуть уже підтвердять свою участь, вони теж отримують дуже цікаві бонуси на кемпі. Не треба мені оговорювати. Ми запланували таборівку на 50 людей. Ми знайшли вже додаткові намети. Тобто у нас будуть садові павільйони, і це будуть тематичні павільйони. Це буде дуже класно. Плюс у нас камінна чаша, озеро з дуже чистою водою. Це покинутий кар'єр, але він безпечний, придатний для купання. У нас є човен. В човні з тренером попрацювати – це ж мрія кожного активного громадянина. Долучайтеся, це можливість. Дайте собі шанс відкрити освітній формат таборівок. Це не зрівняється ні з чим. Хіба що з кав'ярною вікною. Це таки тягнуть. У мене вже все, у мене вже шансів нет. Я женат много років, мені вже не треба тягнути нікого в намет. Вже все, розумієте? З дружиною.
До речі, вона тільки вернулась з Грузії, ти хоч реально затягнула зараз на мене. А де зареєструватися? Ну, як дізнатися? Звичайно, це Facebook мережа, і у нас є спільнота, вона дуже просто називається Media Camp Чистий простір. І є ще наш лонгрід, з якого можна автоматично перейти на реєстрацію. Ви введете в пошуківку Media Camp Чистий простір. Лонгрід, що це таке? Це мультимедійний формат, який дозволяє дуже візуальній привабливій формі з залученням інтерактивності презентувати інформацію. Все, так би сказала, то, ну. Так. Ми закликаємо, ми впевнені, що це зможе. Рекомендуємо, так? Рекомендуємо. Ранкова кава, і запрошуємо. Да, да. Беріть участь у таких таборівках, беріть участь у медіакемпі, не сидіть вдома, змінюйте своє життя, нехай це літо дасть вам щось нове, дасть розуміння чогось більшого, і уже восени ви новою людиною вийдете. Я навіть настільки, наскільки я взагалі палатичний чоловік, ну, чесно говоря, у мене щось там загорілося внутрі. І може бути. У вас тоді буде кемпова залежність. Реально, ти раз спробуєш, якщо це був якісний табір, вже все. Це, знаєте, ще... А кофе, приготовлений не на углях, на кострі, він зовсім другий. Запрошую. Я так розумію, що тут уже партнерство створюється. Що ж, дякуємо, пані Ірино, спасибі, що прийшли до нас, що знайшли час в неділю побути з нами. Ми продовжуємо ще багато цікавого у ранковій каві у вікенд, і ще буде багато цікавих гостей. Залишайтеся. Все.